день. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Якщо ви талановита творча людина, проти перепон між людьми і за вільне спілкування, то вам потрібно приєднатися до творчого арт-проєкту, який називається «Арт-стіна». І він розпочнеться вже 15 лютого. До нашої студії ми запросили гостей, які можуть більш детально розповісти про цей проєкт, що спонукало до його створення, і взагалі більше інформації ми от прямо зараз дізнаємося. У нашій студії Михайло Прудніков і Галина Шевцова, арт-кураторка проєкту, і Михайло – ініціатор цього проєкту. Є ще люди, які працюють з вами в команді, тож одразу хочеться запитати, що ж це за проєкт і до чого приурочена ось така подія. Що за подія? Спонукало. Ну, давайте я спочатку розкажу, в чому суть питання. Тобто, якби музей машини времени 9 ноября прошлого года, но этой осенью открылась выставка. Она длится 5 месяцев. Открытие выставки было приурочено к 30-летию падения Берлинской стены 9 ноября 1989 года. Сейчас в музее машины времени абсолютно новая экспозиция. Она делит, в первом зале представлена ГДР, Восточная Германия, и во втором зале представлена Западная Германия. То есть все понимают, что раньше эти две страны были разделены стеной. То есть, ну, а в 89-м году она упала. То есть в процессе этой выставки мы рассказываем о сложностях, которые были у единого народа, который был разделен 28 лет этой стеной. То есть 13 августа 61-го года началось возведение стены и разделение. Мы рассказываем о разных историях автомобилей, людей. Но мы столкнулись с тем, что как бы жизнь идет, и экспозиция не может стоять на месте. Тем более, что стена-то упала, а у нас стена между двумя залами, первым и вторым, она как бы стоит. В процессе экскурсии она падает периодически, проемы открываются. Но она еще не такая красивая, она еще холодная. То есть она до сих пор у нас выглядит как бетон, как будто ГДР еще существует, и народы еще не воссоединились. Мы подумали, что пора что-то менять. Тем более выставка у нас длится до 31 марта. И как бы мы должны отыграть тот период, когда произошло объединение Германии. Поэтому, гуляя как-то по нашему городу, вдоль гостиницы «Парус», я увидел наши замечательные заборы бетонные, которые разрисованы граффити. Ну, у меня хороших друзей в художниках мало, есть только одна, с которой мы когда-то проходили курсы повышения квалификации, и даже наш проект победил, да, «Закрытый город». Поэтому вот я сразу вспомнил про Галину, но не в плане того, что это она рисует на всех заборах города, а как талантливую художницу, ту, которая может объединять людей. Поэтому я задал вопрос: Галина, нам нужно что-то сделать со стеной, чтобы она полностью перенесла нас в Германию. То есть ты находишься в Днепре, пришел в музей машины времени, купил билет, и оказался сразу в Германии, и все узнал там. Она, по-моему, даже собралась ехать в Берлин, смотреть, как выглядит стена. Мабуть, ви вже були, Галина, там. Ну, це такий курйоз зараз почав відбуватися з нашими художниками. Михайло запропонував об'явити такий набір художників, які не обов'язково професійні художники, а це люди, які вільні, по-перше, вільні на цей час. За духом. Вільні за духом, вільні на цей період, це саме 15 лютого. І які зможуть в собі відчути такий потяг до авангардизму, щоб прийти, взяти себе в руки і прийти до музею машини часу. Тому ця об'ява в нас на телебаченні є, є в інтернет-ефірі, просторі, і почалися дзвінки. Дзвінки почалися навіть такого характеру, що забронюйте нам бізнес-клас на польот Дніпро-Берлін, тому що люди вирішили, що ми їх беремо і перетинаємо кордони повітряні, приземляємося у Берлін і саме біля Берлінської стіни. І разом, можливо, з берлінськими художниками продовжуємо це, що відбувається арт, така традиція у Берліні. Але це зовсім не так. Мене це спочатку дуже дивувало, але пан Михайло сказав, держися, може бути різне. І направляємо все ж таки людей у Дніпрі, в музей, в якому розташована ця стіна. Це макет. Насамперед, це хочемо зауважити, що це саме макет Берлінської стіни, але в Берліні також... На 100 квадратних метрів. Должно хватити всім.
Дуже багато людей звернулися до нас. Ті, які хочуть помалювати, так? Так, які хочуть взяти вони, участь. Навіть деякі вони бояться, що якщо я не художник, а можливо просто подивитися в шпаринку, чи можна, скільки це буде коштувати, як попасти, в який період цього дня можна це побачити. Ну, тут я хотів додати, що взагалі ізначально виставка, вона створена і музеєм машини времени при підтримці Генерального консульства Германії з офісом в Донецьку в Дніпрі. Тобто, благодаря їм була організована вся транспортна перевозка автомобилей, которые сейчас находятся в музее, потому что всего на выставке около 35 автомобилей, и 15 из них нужно было подобрать под тему, чтобы они были или западно-германскими, или восточно-германскими. Ну, как раз того периода. Да, то есть они полностью нам помогли организовать, чтобы мы скомплектовали выставку. И в данном случае мы тоже обратились, потому что ну, как бы, то, что мы видим художники, мы видим только прекрасное творение, но не задумываемся, как им тяжело, что у них тоже есть расходные материалы, как у любых людей, которые чем-то увлекаются. Поэтому мы, когда с Галиной дошли от того, что просто классная идея, это здорово, вот давай раскрасим, а потом мы дошли до такого пункта, а чем красить? Да, и оказывается, на такой объем, ну, нужна весьма приличная сумма для того, чтобы эти краски купить, ну, и еще там переднички и все остальное. Поэтому мы, опять же, с учетом наших добрых отношений обратились в Генеральное консульство Германии, говорим, мы будем вашу стену разрисовывать. Помогите. Ну, бачите, як добре. То есть, они нас опять поддержали, то есть, и как бы вот в продолжение слов Галины, то есть, у нее идет регистрация, указан в соцсетях ее номер, то есть, те художники, которые она зарегистрирует, получают кисти, краски, предоставленные Генеральным консульством. И мы как бы планируем, что после окончания этой выставки наш пирог в виде этой стены будет тоже разобран на какие-то части, и, возможно, мы даже порежем и выдадим каждому по кусочку. И как бы на этой церемонии, ну, мы планируем, что сам Генеральный консул приедет, и как бы, я надеюсь, Галина покажет хороший ему мастер-класс, и, возможно, он создаст таке ж творіння іскусства. Ти ж поможеш йому? Звісно. Це приклад авангардизму, так, ваша робота. І можна побачити, як це робиться, так? Ну, які можуть бути мотиви, які можуть бути ідеї, що використовували художники-авангардисти для того, щоб створити, ну, будь-яку таку, наприклад, роботу, так? Що тут, яка сьогодні тут ідея? Сьогодні я принесла такі роботи, які створені мною насамперед на пленері у Мюнхені. Якраз це місто, в яке ми будемо артистично переносити наших художників в момент малювання на макеті Берлінської стіни у музеї. І тому я сьогодні прихопила ці дві роботи, мюнхенські, які одна присвячена такому фовістичному стилю фовізм і авангардистському стилю фовізм, і зображення тут соняхи, саме соняхи німецькі. Це такий зв'язок між нами, між українцями і вони німцями. Не такі, як у нас. Вони такі, як у нас, але може більш декоративні, але також надихають німецьких художників, австрійських художників на зображення, і це також є квітка символом і Німеччини, щоб ми не думали, що це суто наша квітка. Наприклад, Ван Гог, Голландія, так, вони ж теж і Україна. І ще одна робота біля музею в Мюнхені, яку я створила також на пленері. Якраз сьогодні я вирішила, що це доречно принести їх у студію. Я також хочу показати, що у Мюнхені, до якого ми будемо відправлятися віртуально, існує такий музей Ліхманхаус, в якому виставлені якраз полотна авангардистів, на які ми будемо опиратися при створюванні цієї стіни. Арт художньої стіни. Ми можемо ще побачити теж роботи художників-авангардистів, на які хотілося би рівнятися і, можливо, повторити. Може, хтось зможе повторити і зробити копію, так? І частково на ось цій стіні берлінській, умовній, так, можна буде намалювати якусь із робіт. Обрати собі будь-якого художника, за приклад, так, і намалювати, повторити копію. Ну, от я думаю, що ми зараз зможемо подивитися на ту підбірку, яку ви нам показали, так, і ці роботи, ось як воно виглядає, так, ну тут. Це фото художників, авангардистів, які якраз на яких ми будемо рівнятися, які зібралися у Мюнхені в такі часи, як позаминулий рік,
позаминуле сторіччя та початок минулого сторіччя. Вони туди перебиралися, це ті художники, які не мали змоги чи не змогли пройти за конкурсом до Петербурзької академії мистецтв, але в їх були певні амбіції, і вони переїжджали до Мюнхену, аби поступити до малювальної школи такого великого малювальника та викладача та педагога, як Ашбе. Ашбе притягував їх. І першим туди переїхав саме теж педагог, художник Грабер. Грабер приїхав у 1890-х роках та перетягнув туди інших художників, таких як кругу Василя Кандинського. Василь Кандинський, він цікавий тим, що це художник дуже багатьох країн, вважається. Це і Україна насамперед, бо він народився і навчався в Одеському училищі, і потім переїхав у Росію, потім у Германію, а ставши громадянином Германії, в яку ми відправимося віртуально із художниками, він потім покидає навіть Германію, переселяється до Парижу і стає громадянином Парижу. Так що я хочу зауважити, художники, не обов'язково ми прив'язуємося до однієї країни, але у душі у нас остається наше національне самоствердження і навіть соняхи. Ну, соняхи, так. Але ж той період, справді, чому виник авангард? Так? Це такі яскраві плями. Такі, от, яскраві плями і пошук зв'язків кольору із формою. І, наприклад, такі художники, як Онікієнко Наталія, яка вже зареєструвалася на наш арт-проєкт, вона буде якраз вивчати формостворення і зв'язане з кольором Василя Кандинського на нашій стіні. Це його бачення зв'язку геометричних форм із кольором. Який це був зв'язок саме у Кандинського? Це жовтий, це трикутник, співвідносився кольори з трикутником, і його улюблені кола, там, де робота із багатьма колами, такими рядами, вона співвідноситься саме з синім кольором. От таке бачення, можливо, ми хотіли би, щоб в це бачення увійшли глибші художники і відтворили, але відтворили щось своє. Ага, тобто треба, щоб своє обов'язкове бачення, ну, тобто дивитись, так, бачити, що було вже настворено, і створювати щось своє. Ось така так, як це у нас задача, така серйозна для художників теж. Як це у нас буде відбуватися? Ми запропонували таке перше завдання вже, так що якщо телеглядачі теж зацікавляться, вони вже мають знати, що потрібно буде підібрати улюблену роботу із стилю авангардистів. Це якась, яка вас більше всього буде надихати. Але копіювати ми будемо її вільно. Так, тобто щось своє треба показати, так, намалювати. Ну, бачите, справді задача така не з легких, і, можливо, художники повинні брати участь. Не тільки ті люди, які вільно себе почувають, які ідейні. Я хотів немного понизити градус, тому що, ну, як би, щоб ми, коли з Галиною говорили об цьому мероприятии, тобто ми хочемо зробити, щоб воно було для всієї сім'ї. Поэтому если мама художница, а папа как бы любит автомобили, ну а ребенок вообще любит что-нибудь интересное, то у нас в этот момент не только будет проходить раскраска стены по заданным мотивам Галины. То есть как она пройдет по всем этим камушкам, то, что она отметила, я не знаю, и что в итоге получится. Но думаю, будет прекрасное творение. О нас точно заговорят в Европе после этого. И я не знаю, придется, наверное, сигнализацию в музее усиливать, поскольку эту картину теперь она будет бесценна, скорее всего, которая получится. Да вы же и разрежете на шматки. Ну вот это же первое мнение. А может быть, когда мы увидим, поймем, что она должна жить целиком. Если мы ее раздадим на части, то это усложнит задачу будущего коллекционера, который скажет, я хочу ее собрать по частям, а она будет раздана многим людям. Так. Ну, я к чему это все говорю? То есть те люди, которые как бы не смогли позвонить Галине или по творческим мотивам они рисуют, может быть, в другом стиле. То есть у них есть шанс себя проявить в музее. Мы им упрощаем задачу со стеной. Может быть, это как первая ступень, которую они должны пройти. То есть в музее мы с хранилища загоним одну из машин, которая перед реставрацией находится в первозданном своем виде, еще не покрашенном. То есть у нас выбор есть большой. Кстати, если у вас есть голосование во время прямого эфира, то, на жаль, немає. То есть у нас, получается, есть на выбор «Москвич-427», «Москвич-407», «Волга-ГАЗ-22» и автомобиль УАЗ Луцкого автозавода. То есть вот мы как бы могли провести такой соцопрос, какой автомобиль посетители музея хотят раскрасить, и мы этот шанс им предоставляем.
То есть накануне мы загоняем этот автомобиль в наш музей и выдаем гуашь. Ну, гуашь – это краска чуть подешевле, и краска, которая, по крайней мере, смывается. То есть, поэтому есть шанс, если человек совершил ошибку, возможно, не так раскрасил машину, ну, ее исправить. Поэтому для того, чтобы подключиться к вечности, которую уже невозможно изменить на стене, нужно пройти первый отбор на автомобиле. Ну, и это может быть и обычный человек, и это может быть просто ребенок. То есть, автомобиль свободно для того, чтобы вы раскрасили. Единственное, что смотрите, чтобы это не вошло в вашу хронику, поскольку ребенок может увлечься раскраской ретро-автомобиля, а потом сказать: папа, у меня так хорошо получилось, можно я пойду соседский покрашу? Треба дивитися так, обережно. Ну, а як це буде все? В вільному доступі, так? Люди прийшли, відпочивають, дивляться, ходять, малюють. Тобто ось такий, і це ж буде не один день проходити, так? Це скільки це днів? Кожного дня можна малювати? Тут, як у художника, можна спросити за трудодні, за його робочий день. Тобто, це творчество. Як я можу у Галини спросити, коли ж ти закінчиш раскрашивать стену? Вона говорить, я буду красити її вічно. Тобто, ми не можемо определити, коли кінець цього мероприятия. Є начало, а все буде дальше зависеть от Галины, как она будет общаться, как она вдохновит художников, как вдохновят эти картины, как она их разогреет и как они возьмутся за эту стену. То есть мы со своей стороны, то есть для участников, которые будут именно в раскраске стены участвовать, то есть планируем еще даже у них будет кофе-брейк маленький, как говорится, возможность подкрепиться и потом еще раз силой начать раскрашивать стену. Ничего себе. Галина, ну как вы думаете, вот сколько им потребно часу, чтобы довести до конца? Мы выделили одну недельку, але дуже багатьох уже людей я надихнула на те, щоб це було 1-2 дня, щоб не вибирали такі суто, глибокі, проникновені такі пейзажі, щоб це був, можливо, Франс Марке, я вже дивлюся, спрямовую їх на деякі роботи, які більш повітряні, такі там присвячені баштам голубих коней. І художники навіть допомагають і направляють, що от башти голубих коней, голубі коні, це таке повітряність, це легше намалювати навіть, я скажу по секрету. І вже записалися люди і друзі із Петербургу, художники до нас виїжджають, вже придбали квитки. Можливо, це німецькі, декілька художників приєднаються. Також сім'я хіміків, біологів і медиків – це колоди з нашого міста. Це будуть люмінесцентні краски, які будуть світитися у них? Люмінесцентні фарби теж люди питають, чи брати з собою люмінесцентні фарби, але не прості такі фарби, які світяться вночі. Вони приїдуть. Тобто наша охрана буде пугатися живої голубої лошади. Хочеться вже дочекатися цього періоду, хочеться побачити початок, бо то найцікавіше, мабуть, і хочеться побачити завершення, чим же все це завершиться. Але, звісно ж, з таким підходом все буде добре, тут 100% гарантія, 100% впевненість, що все буде добре. Ну і врешті-решт, звичайно ж, треба цю стіну розбити потім, щоб вона не псувала стосунки між людьми. У мене є цитата нещодавна від дніпровського художника Сергія Федорова, який уже прокоментував наш проєкт. Він сказав, що дякую вам за таку ідею, і деякі стіни повинні зникнути. Супер. І це відбудеться у Дніпрі саме. Ось так, бачите, Дніпро знову розбиває вже стіни. Так, і не буде нічого зайвого. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Я сподіваюся, що глядачі приєднаються обов'язково до цього проєкту, буде у вас багато можливостей і буде з кого обрати дійсно достойних, хто міг би це зробити. Кусочок стіни вам обіцяємо. Дякуємо. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.